підкорували листовійка. Тип шкідника, шкідники плодових культур, ряд, лускокрилі, сімейство, листовійки, зустрічається повсюдно, пошкоджує яблуню, грушу, сливу, вишню, черешню, абрикос, персик, горобину. Метелик з розмахом крил до 18 мм, Передні крила з яскравим малюнком смуг і плям, які чергуються. Вони складаються з темнобурого, жовто-помаранчевих і металево-блискучих лусочок, на передньому краї сім добре помітних жовто-білих штрихів, ближче до середини крила помаранчева пляма з металево-блискучими лусочками, задні крила буро коричневі з жовто-золотою блискучою бахромою. Яйце розміром 0,91 мм, кругле, плоске чорно-рудого кольору. Гусениця завдовжки до 14 мм, напівпрозора, голова жовта, передньогрудний щиток сіробурого кольору, лялечка до 8 мм, темно жовта з чорними очима. Зимують гусениці різних поколінь під корою плодових дерев. Навесні відновлюють живлення лубом і заболом'ю. Прокладаючи в них звивості ходи і вистилаючи їх павутиною. У квітні травні гусениці заляльковуються під корою в колиску, обклеєну екскрементами і буровим борошном. Перед вильотом метелика лялечка наполовину висовується з кори. Через 12-20 діб після лялькування вилітають метелики, які відкладають яйця в нижній частині стовбурів у щілини кори, ця поранені коріння, розміщене над поверхнею ґрунту, Плодючість до ста яєць. Відроджені через 7-діб 9 діб гусениці проникають в кору і там прокладають ходи. Восени з настанням похолодання впадають у діапаузу. За рік розвивається одне покоління, періоди обертання в лялечку, вильоту метеликів, відкладання яєць і відродження гусениць досить розтягнуті. Заселені шкідником дерева слабо ростуть і плодоносять. У місцях пошкоджень кори стирчать пробочки з екскрементів. Склеєних павутиною, зранку випливає камедь, у деяких сортів вишені черешень у місцях пошкоджень утворюються напливи і нарости. Заходи захисту, очищення і спалювання відмерлих шарів кори, недопущення розміщення коренів над поверхнею ґрунту, оприскування інсектицидами скелетних гілок, стовбурів і кореневої шийки під час масового льоту метеликів.